Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Конгресвумен Вікторія Спарца. Нещодавно я з подивом дізналася, що українська влада закрила кордони і не випускає людей з країни. У 21 столітті у мене та інших сенаторів виникає питання, чому ми повинні фінансувати такі авторитарні режими. Ми ж не фінансуємо Північну Корею. В той же час Зеленський дав інтерв'ю українським ЗМІ. Основні тези пише Шарпа. Заявив, що негативи проти мобілізації в українському суспільстві підняли росіяни. Також вони зобразили картину подій для Заходу таку, що партнери зараз запитують, якщо ви не хочете мобілізації, то навіщо вам допомога? Повторив, що РФ до 1 червня має бути готова мобілізувати 300 тисяч, і ми повинні бути готові. Дав зрозуміти, що до ротації проводити ЗСУ зараз складно. Харків, за словами президента, не в безпеці. З погляду російського наступу, а сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину, сказав Зеленський. За його словами, будівництво фортифікації готове на 92-98% на основних напрямках фронту. Снарядів для контрнаступу ЗСУ немає, але їх вистачає для оборони. Також Україна в 10 разів збільшила виробництво дронів. Поки що немає конкретного списку країн для участі у саміті світу в Швейцарії, але ми розраховуємо мати 80-100 країн світу, які будуть присутніми, сказав Зеленський. А тепер мої коментарі по кожному з пунктів. Негатив проти мобілізації в українському суспільстві підняли не росіяни, а українські провладні політики для того, щоб не знижувати політичний рейтинг Зеленського. Коли Залужний продовжував наполягати на негайній мобілізації, його прибрали з посади, а депутати до сих пір футболять відповідний законопроект, сподіваючись і рибку з'їсти, і сісти. Дав зрозуміти, що ротацію зараз проводити складно. Так, це прямим текстом випливає з першого пункту. Хлопці та дівчата на війні вже 2,5 роки, і навіть світло в кінці тунелю не видно, що їм слова президента, що ротацію провести складно. Тільки злість та відчай тримаються на силі волі, патріотизмі, сталевій витримці. Харків ніколи не впаде, досить юзати цю тему. Але це місто, на моє переконання, має мати засобів ПВО не менше, ніж Київ. Всі ці фортифікації треба було будувати, починаючи з жовтня 2021 року, з того часу, коли до Києва вперше надійшли перевірені дані щодо термінів і масштабів широкомасштабного вторгнення. В десятки разів збільшила виробництво дронів, не миліть язиком і не розказуйте, наскільки збільшила. Просто їбачте русню, люди повинні бачити кінцевий результат такого збільшення. Саміт у Швейцарії – це як бал леді і джентльменів. У Києві захід для поговорити. Якщо по розуму, то одна частина наших високопосадовців повинна не вилазити з Брюсселя, проштовхуючи натовську аженду, а друга – у Вашингтоні персонально лобіювати інтереси України і працювати з кожним окремо взятим конгресменом республіканцем. А Швейцарія – це так. За сиром та шоколадом з'їздити, але у нас рушен не гірше. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!